Не ключей, нічого не взяла. А, звісно. І один телефон тут, і вторий. Один телефон тут і вторий. Я дзвоню, пропущений Самвел. Ну де її іскати? Уже часа 2,5, її нема. Ну і кого не брати з собою телефони? Зайди в хату, іди в хату. Іди в хату. Лазиш, як кобиляча душа. Як проститутка бігаєш. Планетний. Тепер дзвони, не дзвони до сраки. Телефона нема. Що случиться, ніхто не може не позвонити нічого. Ну, мозгов нема. Пирог в духовке, ребята. Видите, масло растаяло. Ой. Посуду мыю. Осталось немножко. Я сразу быстро все убираю. Когда у меня есть настроение, есть желание. Уже часа 2,5 нема. Сказала, піду в Вавилон. Машина задава, и никто не будет знать, какая-то бомжачка валяется в бриллиантах. Что? На нервы трёпка. Не виходь хоч ти. Нема. Не чарапає, не йде. Не видно. На лавочці не сидить. То вроді нема. Десь шандарахнеться, не документів з собою, ні хера. Бомжиха. Ніхто не буде знати, і званий по моргам. Зайди в хату. Ходиш як телепень. Ой, побіг Чаушеску. Тікай. Іди в хату. Іди, окаянний, іди. Бігати і іскати, чи що? Вже вийду на вулицю зараз. Зараз вийду гляну, там може на зустрічу йде десь. Поки пирог жариться. Картины перевесили. А то и здоровой так и нема, ребят. Что в том Вавилоне надо? А тебе нема? Де ти шарахаєшся? Устала. Пугачова. В Фозі ходила. В Фозі ходила?
Ти скільки часов? Два часа вже з половиною? Два часа з половиною вже шляєшся? Два часа з половиною шляєшся? Я зараз скажу, скільки я пішла, щоб не обмануть. Я послухала новини, у три часа до полчетвертого оделась і пішла. Зараз полшестого. Ну, з полчетвертого я ушла со студну. Зараз полшестого. З дома, з дома. Ой, я хочу трошки отдихнути. Ти ж кажеш, я зайнятий, я б з собою поїхала і купила собі батарейки. Оділа ці ці жилівські сережки, світер за $800 шолова. Я була вчора такої діті на спектакль, а тепер, якщо в Запорожжя буду їхати, от це одягну, якщо на спектакль. Це останнє перед Пасхою мені розлічення, а потім я буду одна. Вот. І це саме, що я хочу сказати, я хочу, щоб все було добре у мене. Здоров'я, щоб вам нічого, щоб у вас дорога була. Да, давай, накаркай, давай пакет сюди. Це саме, синок, так що так, зараз підемо. Сейчас пойдем. А платье уже будут ну, красиво одевать, когда будет потеплее. Пошли. Понял? Пугачева. Ну, я же хотела его одевать на спектакль. Но если это через три дня уже ехать в Запорожье. Так же. А как ты что, чувствовал, что я... Ну, откуда я знаю? Думаю, піду хоть гляну, где ты шляешься. Задавай машину, будешь как бомжиха валяться. Ни документов, ни телефона, якого ты не берешь? Я взяла. Який? Такий. Який такий? Ось... Лайфовский? До тебя, что звони, черненький. Чорненький у мене телефон, а синій то лайф. Це Київстар. Я правильно взяла. Пропустіть. Здрасте, проходіть. Погнали. Проходьте, проходьте. Пошли, пошли. Красиво у вас це гол. Аж два собаки. Аж два собачки. Заходь, давай. Який взяла? Я тобі дзвонив 10 разів. Синок, отут ось телефон у мене, я вже не чула. Ну, я взяла. Я на всякий случай з тобою беру. Думаю, прийдеш, мене вдома нема. Я ж тобі казала, піду, а собралася. Сказали, що в три часи покажуть річ, що буде казати новий президент. Красивий такий прийшов, костюлю, гасточку, сміється, він мені нравиться. А це то хоч молодьок піде. Дай Бог, щоб все було хорошо. Він і не зазирається на 10 тих, як вони називаються, турок чи як. Година там буде видно. Дай Бог, щоб все налагодилось. Саме головне, щоб нам от ці платіжки, щоб людям роботи трошечки наладювали. Не треба, звісно. Фонарик, фонарик. А ти знаєш що? Ти себе бачиш, фонарик горить. Який? Зараз в ефірі, на цепочка наведу. Ти хочеш ти оцю біжутерію... Яка цепочка? Цепору притилося всередині. Ота цепочка. Ота на шиї. Ти хочеш, щоб ти по голові трахнули, сорвали? Ну, це ж не золоте. А хто поніма? Ти хочеш, щоб по голові тобі трахнули, поснімали оту твою ету? Ну, якщо буде машиною їхати, то вже одіну, а так не буде. Лаймовай, куля. Дома, а дома то дома. Що ще цілий місяць, поки не буде вови, буде те, щоб не натворити в діні. Хто, Порошенко? Звісно, поки його вже в повністю не об'явили. Бо коли вам числа проводить, читають до сих пор, читають ці голоса, вже діла здається, з чимось перечитали. І ще будуть і за границю там приходили. Сказали, що ці люди вітали за границю. Нервотрепка. Мне это нравится. Кошлята в этот самый. А ну что тут? Это проверю. Что это? Что это за печенье? Кильку взяла. Капуста, кілька трьох видів, рибку люба. 150 сумок на що? Зараз я розберусь. Ще одна така капуста. Суха фрукти. Така капуста. Конфетки. А конфетки я заберу. До свидання. Я заберу. І хай питає, де мої конфетки. Поймалась Тома з конфетами. Карочки чи що?
Все, открывай двери собі. Ага, сейчас, я нюхаю, у мене риба є. Що, це нема в АТБ нічого, чи що? Що? В АТБ цього нема, що ти туди шлялась. А що в АТБ? У мене є там і друга сумка. Я купила трошки, знаєш чого? Трошки купила, от тут, де рибка у нас тут возьмуть. Що, нема риба, нема капусти, нема? Капусти квашеної нема. Тома, заходь. Вже не солиться велика. Ага. А тут, заходь. А в цьому магазині в Козі, круглий год. Заходь. Жарища літом, а є спашення. Все хорошо, заходь, розбувайся. До тебе? Да за що до мене? Прийти до тебе? А що у мене? Не надо? Як хочеш. Ти сам? Сам. А що ви робили в домі? Нічого не робили, дивились. А що ж ти не сказав, в мене время нема з мамкою. Я би поїхала з тобою на маршрутки. Я вже був в домі, мені прийшов, мені треба було готувати. Батарейки продаються в Фозі такі самі. Хой, йолкін світ, сказали нема. Я в Юлі спрашивала, Юля каже, медицинські аптеки. Фозі продається на часи, на ігрушки, Самелка. Як там будуть на отакі апарати? Це різа на голову. А я хотіла взяти, а тоді передумалась. Юлі перебалакала, вона каже, Тетяна Васильівна. Ну, значить, я тобі завтра куплю медтехніки. Так я тобі дам. Даси, я куплю. Я дам тобі. Хорошо. Піде розбирать, а конфетки бабаю нес. Да, а конфетки бабаю нес. Який красивий, такий, бачите, такий бецик здоровий, збитий. Він такий красивий. Ур. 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 Ой, Боже, як коршун сів на мене. Ти на столі вже стоїш, просто чіпися на мене, господи. Рижий, красивий, яркий. А які новості? Які ти ждеш новості? Нормально все дома. Да? Все хорошо. Да. Не голодний. Не голодний. Ти би так жарко сама. Все, добре, давай. Давай, закривайся. Давай. Закривайся, прийди. Хочеш, зайдеш. Потім прийду, хорошо? Да, добре. Я потім. Я піду розбери віщі, а там нічого нема. Конфетки забрали. Я не потому забрав конфеты, может кто не понимает. Маме нельзя сладко, по идее. И распускать себя нельзя. Ой. Ой, водичка. Ай, Дніпра с хлоркой мне все равно. У мене нічого не болить, я здоровий, я красивий, я щасливий, все. І кот у мене такий, і кот у мене такий. Ох, біга, телепень, ох, біга. Ой, сволоч рижа, вар, вар. Так, ребята, смотрим. Тумани, тумани, верните мне мо. Так, сейчас мы посмотрим, что тут оно. Наверное, пусть еще немножко. Я сделал 100, где-то 160 градусов. Вот, чтобы оно хорошо изнутри пропеклось. Пусть еще минут 20 побудет. Ничего с ним не случится. Оно тогда хорошо форму держит. Оно тогда не разваливается. Оно прям такое упругое в руках. Вот оно хорошо тогда, если... Так, что там маманя не йде? Что, конфеты шукая? Чи вернулась в Вавилон, пішла за конфетами? Солнце заливает, подъезд тоже красиво, смотрите. Ты куда? Ты куда? Да! До тебе йти чи ти до мене? Ти їла? А? Ти їла? А що? Ну бачу, їси. Жую. Що, розібрала сумки? Давай заходь. Так, да, так. Да. Все зробила. Щас. Не каже нічого, що конфет нема. Хитра. Мовчить, мовчить. Мовчить. Зараз ми зробимо по-другому. Мовчить. Зараз я кину сюди. По-другому кину.
Зайдеш. Я конфеты кинул. Сейчас она схватит и спрячет. Сейчас я спрячусь. Томас, иди, зайчик, иди. Ты мне сегодня наснился, сейчас я с собой чего расскажу. Моя прекрасно стекло времени проснился Томас. Куда долго жить, значит? Так, все я думала, потеряла. А вони ось, я взяла взльотних собі, зайшла до аптеки, оцих конфет. А ти зараз дивишся на ету і не бачив. А вони лежать на площі актів. Що? Ну я кисленьких взяла, як у самоліті дають, взльотні. Отак, коли хочеться, щоб хороший свіжий подих. А зачем ти береш такі? Кину один, одну конфету, як свіжий подих хоче. А не з сахаром. І паста ж є, і все. В тебе так пахне вкусно, не пойму чим, чи печеним. Як чи паску почеш, чи що жариш, чи яйцями, чи... Ось я тобі розкажу сон за Самойла, кажу, за кота. Перший раз за всю життя, Боже мой, я думала, я з ума зійду. Такий сон Самойла. Буде він який? Жити. Жить буде довго наш Самойл. Ой, наш Самойл. Самойл Сечів. З котом. Що снилось? З котом, зараз розкажу. Та розказуй, бо ти як начнеш, то часу. Та ні, ну я сяду, ну в мене ноги болять, я не одійшла. Ще в того, що ходила. Щас. Що я начну? Коротше, сниться сон. Не пойму, в нашому ми домі чи не в нашому. Вроді би як бабушкина хата, тільки не нанизу, а десь четвертий чи третій етаж. Хата вроді як зала наша. Вот. Тебе куди-то визвали, ти швидко отлучився, мене. А там вроді би із кімнати є двері, а тут типа як балкон, ну отако, проволока оце така, балкон, сам знаєш. А кот оставався в кімнаті. Ти вийшов, потім я вийшла, по-моєму так. Хто-то нас одірвав. Приходимо, кота нема. Томас, Томас. Униз глянули, а він лежить мертвий. Упав, вроді би, з того. Із цього етажа, ми не на першому етажі, десь високо, третій чи... Угу. Ну, не ця квартира, не моя, ні. Сільський, зала сільська. Він розбитий лежить. Так, да, убився. Ти побіг, швидко прибіг, думав, що ще він живий. Приходиш, все, каже мамка, нема його. А потім, вроді так дуже й не плакав ти, нічого. А отак время проходить, як з головою тебе що-то таке. Насчет його, що я хочу сказати. Самелка, вроді десь ми в саду ходимо, а ти ходиш і гукаєш, Томас, Томас, уже знаємо, що його немає. Я думаю, навірно, Самелка похороне там, де ета, Маська лежить. Ти ж хотів ось колись, ти розказував, що хотів піти туди і впав. Хорошо, що не пішов, ось сознання коли потеряв. Хто б туди зайшов, до тої річки? Це діло случаю, хто би прийшов, а так би валявся там. О, так би і ти валялась. Як розстроїлася. Ну ти думаєш, довго буде жити, так? Да? Я думаю, да, конечно, синок. Сідаєш наоборот. Сіда наоборот. Угу. Та головне, що ти не ридав, так нічого прийшов, каже, все, мамка, нема Томаса. Він, каже, розбився. І там мужик другий підходив до його трога, вроді би каже, все, каже, ребята, уже все, каже, нема його. Нема нашого Томаса. Ой, Боже. Просипаюсь, думаю, що воно, к чому воно мені таке снило. Я теж хотіла цей вінігрет собі купити у хозі. Я тоді думаю, так. Така дороговизна, в мене буряк он є, огірки відкрию, капуста трошки можу зробити. А я зараз сьогодні хочу, я тобі принесу, дуже вкусне приготовила, спеціально піджарила все, поэтому рано не йшла. Я піджарила морковку з цибулькою, я бачу, що ти піджарила. Філійку, що Ірочка приносила, розфасовувала. Я бачив, я був у тебе в квартирі. А ти був у мене, так? Да? Да. А потім мені осталась капуста надо. На, попробуй. І я пішла. Це... Скажи, що тут? Що тут, так? Да? Зараз побачимо. Сир. Їж, що ти нюхаєш? Пробуй. Ні, ну просто чим пахне? Маслом вроді ж пахне. Ой, тебе тяжелі вилки. Мене та маленька одна. Буряк тут. Щоб наснилось таке страхіття. Таке страхіття наснилось. Ти що? Так, тут семена, які то ти насипав. То дижонська гарчиця, а не семена. Горчиця це, да? Це семена? Горчиця дижонська. Ну вона отак от семенами, да? Да. Не так як на хліб мазана горчиця, не така. Ну це ж ця горчиця, буряк. А що тут іще?
Картопля чи що це? Їж. Кубиками. Їж. Ну, більше всього буряка. Чую буряк. Що це таке? Кисленьке. Нічого не відчуваєш більше. Щас. Ну їж нормально, не накалуй, а бери все і їж. Що ти накалуєш? Ти бери яблуко. Їж. Яблука, їж бери, вилкай. Угу. Не накалуй. Ну я що хочу знати, що то таке біленьке? Яблуко. Сіміна, горчиця, яблуко, буряк. Що ще? Капусти нема? Нема. Це яблуко нема. Більше нічого нема? Єсть. Що ж ще це? Риба. Селедка. Попалось кусочок. Селедка, лук. Поэтому я беру по кусочку, щоб оприділити, як його кучі, воно не дуже чуть. А взяла кусочок темненький, думаю, зараз узнаю, що воно таке. Красавець мій. Я тебе не віддам. Хороший. Ні. Їсти? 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 Впала. Впала пачка. Випала зверху. Іди, іди, кінчаєшся. Я можу тобі принести дуже вкусно на капусту. З філійкою. Не жирна капуста. Ну, сама філійка. Давай я тобі принесу. Не треба. Вкусно, вкусно. Хоч попробуй. Не хочу. Зря. А то тебе питають до мами хліба чи що, ти кажеш, вона не купляє. Я не так давно купляла зерновий. По-моєму, ще кусочок там є, по-моєму, так. Ну все. А так взагалі не буде. З чим ти? З яблуками, з сахаром. От яблука я люблю з яблуками. Ну там є сахар, так, манка, шарлот, тобі не можна. Шарлот? Ні. Нельзя тобі. Хоча б ти кисінечко. Не, не я кисінького. Пахне. Обійдешся. Пахне. Ну от іди нюхай, як пахне. Такой получился. Ой, боже мой, боже мой. Я трошки остыне. Іди, іди, ми поїмо, будемо їсти. Ти вже поїла. А що ти? Ти вже їла? Що тебе приглашати? Що? Ти ж вже їла. Я кажу, пригласиш. Гулять, може, в карті буде. О. Я поїла, нормально, такого. А, такого, як у мене нема, да? Так, а що я їла? Такого, як у тебе нема. Таке, як у мене, тобі не можна. Такого, як у тебе. Такого, як у мене, тобі не можна. Що такого, як у тебе? Тобі не можна. А що? У мене такого, як у тебе, а нема. Що, у тебе? А в мене нема такого, як у тебе. А що в тебе таке? А нічого ну, таке. Ну, в тебе ото спік, да? Ото пірог. Ото пірог, бачиш? Так, да, бачу. От і все. Тобі тільки дивитися можна. Пахне, що в мене є. Пахне. Пахне хорошо. Воно тільки заходиш у квартиру, запах такий, знаєш, чи пряний, чи масло може клав. Таке, знаєш, ситний запах. Запах. Що воно, я ж не знаю, чи там яблука, чи що таке. А пішнічок? Яблука. Яблука, мука. Мука. Манка, масло сливочне, сахар. О, сливочне масло, правильно, я почула правильно. Тому що ну, гарячим почула, сливочним маслом. Понюхала і пішла додому. Да. Угу. І ще укай. Ну, що не їси? Це ти чуєш. Хорошо пахне. Хорош, правда, вкус хороший. Так, пішла. Уже ширша, чим довша. Ай!
Бога, 62,5 кілограма, кожен день важусь. Руки здоровенні, буйволиці стали. Буйволиці, а оту були зморшки, а тепер хоч можу отаке без рука водіть. Я боялась одівати таке. Чого ж я крилушки поділила, все поділила, свята каже, прячь. Худа як Бухенвальд. І нікого не слухай, тобі не 20, не 25. 71 год, троє дітей рожала. Що ж я буду така, як Юля? Я в своє время її годи ще худіша була. Ну, вона вища просто дівчинка ростом, я була маленька. У мене 44, 46, 48, мій вес. А ти мені махаєш головою. О, чи не багато 62? А що ж людям молоді отакі во? Що ж ти не казав? Були в нас такі на горизонті. Молоді, отакі. А що, не правда? За словом, карман не поліз. А при чому тут люди? Я на тебе дивлюсь, як ти оділась. Мені що люди? Ну, я нормально, я сьогодні хороша ходила, я оділа кардіган, той, що 800 доларів, ой, красиво, а теплий, саме, люди йдуть у куртках, а я одна оділа тонесенько сюди кофточку без рукав, і його. А якщо б себе знімати його стали? Що-що? А якщо б себе зривати його стали? Кого, його? Ой, та хай тільки мене не б'ють, я лучше знімлю, да. Ну, так, а що, саме, вилізли з такої кабали, мені ще по голові давати. То ж все одно одежа, тряпка, воно наже те... А здоров'я потеряєш уже до свідання. Імунітет не той, боротьба не така, як в молоді годи. Що то махнула б рукою до свідання, а зараз усе болить. Поки туди-назад сходила, хочеться кудись поїхати далеко. А тільки що ви далеко ходите, я просто не зможу, тільки буду пом'яга. Що я не розумію? Я розумію, поэтому вам желаю хорошої поїздки. Побачить, подивитися, колечки на трасі, не жезла, не гвоздя. Що ще можна сказати? Ой, Боже. Да, жезл, ну менти не треба, і щоб не проколов. Не жезла, не гвоздя, така пословиця водителям є. Що я все знаю, я на той день. З гості прийдуть, треба вбирати, то я тільки заготовилась. Ми всі поїхали машиною, да, я согласна. Проїжджали в мою родину, Волгоград. Волгоградську область проїхали, по всій Росії, там ліса, красиві міста є, якщо б до Едіка, я б з удовольствием. І видержала б, і сиділа б, і дрімала, коли б треба, остановилися, сходили куди нам треба, мальчики туди, дівчатки туди, в автобусі далеко. Давай, їде. Все, мама, йди, бо мені треба вбирати, мені нема куди. Так, Самвелка, так, що такі на люди. Стол ставить в комнату. Закривай, Самвелка. Давай, давай, йди, я закрию, мене не вкрадуть. Так, треба ця пуста пачка, я забираю, ось у тебе одна пуста. Ти все бросаєш тут, це весь місто. Красивий пирог. Все, як тортик буде. Смотрите, ну такой же красивый получается. Вот просто прелесть. Я разрезал. Ой, это объедение. Это обалденная штука. Это как торт. Оно вкусное. В этот раз получилось просто превосходно. Ой. Сейчас бы упало так бы в зеркало. Я разбил бы зеркало. И зеркало сверху упало. И меня побило. Не, наверное, это я стол поставил. Сейчас жду гостей. Наверное, это рано. Это рано нести, хай стына. Я его специально разрезал, оно хорошее, когда остывшее. Я уже слово хорошее, говорю, как мама, мама. Это хорошее. Это я так хорошее, оно вкусное. Потрясающий пирог. Обязательно сделайте, обязательно. Мы на предыдущем видеорецепте.